З моменту оголошення режиму тиші бойовиками було здійснено 128 обстрілів позицій сил АТО. Наразі бойовики перегруповують свої війська. В Раді національної безпеки та оборони України повідомляють, що зараз російські бойовики намагаються знайти шляхи відступу через провал проекту «Нова Росія». Час показав, що місцеве населення, яке мало б за задумом організаторів цієї Новоросії стати на бік людей, які прийшли з Росії, вже показало, що люди швидко розібралися. І ми бачимо по хвилям протестів і бунтів, що люди бажають повернути ті часи, які були до так званих ДНР і ЛНР, спокійно продовжувати жити, отримувати пенсію, заробітну плату. В районі Щастя сталася перестрілка, в результаті якої двоє бійців батальйону «Айдар» загинули, ще трьох було поранено. Ситуація в зоні АТО залишається напруженою.